Дискусії щодо демонтажу пам'ятника льотчикам-визволителям Тернополя від німецьких загарбників тривають ще від 90-х. Проте, незважаючи на думку тернополян, що монумент несе для них історичну значимість, його все ж таки приберуть, оскільки він в аварійному стані. Фактично ні культурної, ні мистецької цінності він не має. Абсолютної причетності немає до подій в період Другої світової війни. Ми чекаємо пропозиції всіх небайдужих, просимо також спеціалістів, архітекторів, художників надавати свої пропозиції щодо реконструкції цього пам'ятника. І також от на четвер ми очікуємо приїзд 11 архітекторів з інших міст. Цей їхній приїзд буде приурочений реконструкції зон парку національного відродження. Тернополяни від такого рішення не в захваті. Я ставлю щодо це негативно, бо це історична пам'ятка Тернополя. Я ріс разом з тим літаком фактично. Я його пам'ятаю з малку. І я сам досить позитивно ставлюсь до різних монументів і вважаю, що це лише скорочує кількість пам'яток в нашому місті. Але все одно архітектурна пам'ятка, неправильно їх демонтувати. Конкурс на кращий проект пам'ятника, який мають встановити на місці літака, вже оголосили в міській раді. За умовами відбору журі визначить три кращих проекти. Призовий фонд – 20 тисяч гривень. За перше місце автор отримає 7 тисяч, друге – 5 і третє – 3 тисячі гривень. Конкурс триватиме до 12 квітня.